Вітаю всіх наших глядачів в ефірі «Телекур'єр». У студії новин для вас працюють Анастасія Полєшко та Галина Воротнікова. Сьогодні у випуску про таке. Фінансова допомога від депутата. На яку суму можна розраховувати? Більшу частину, звісно, депутатського фонду приходиться направляти на медицину. Кількість безробітних зростає, але ринок праці потребує робочих професій – електриків, сантехніків, токарів, слюсарів. Чи готові вчитися запорізькі діти? Нужно прислушаться к себе, чего я хочу на самом деле, какую профессию я хочу. Второе, я это все должен соотнести с своими возможностями. То есть, если меланхолик хочет быть пилотом или же штурманом какого-то корабля, то нужно подумать. Ознаки технічного прогресу. До Запорізької області завітала синагога на колесах. Ми були в Бердянську вчора, Мелітополь були вже в Херсонській області. Там посетили місцеві общини. Тобто там це общини, де є євреї, але нету синагоги. Ми приїжджаємо к ним, даємо їм повноцінну общину хоча б на один день. 3,5 гектари землі вигоріли вщент. Вчора ввечері вогнем здійнялася територія поблизу станції «Дослідна», що у Комунарському районі міста. Горіли сухі гілки та трава. Через сильні пориви вітру вогнеборці гасили пожежу близько 2 годин. Нині причини займання встановлюються. Рятувальники зазначають, найчастіше причиною масштабних пожеж стає людська недбалість. У період підвищеної пожежної небезпеки слід утриматись від розведення вогню поблизу житлових будинків, не кидати недопалки у траву. Вкрай небезпечно є самовільне випалювання рослинності. Полум'я розповсюджується в сторону забудови, житлової забудови, опитної станції та до житлового будинку. Одразу було направлено сили та засоби на ліквідацію горіння на цих напрямках. Гасіння ускладнювалося тим, що під'їзд був в деяких місцях неможливий пожежної техніки, тому приходилось багато виконувати роботу вручну. Вибір професії. Понад 2,5 тисячі дітей із Запорізької, Харківської та Дніпропетровської областей, відпочиваючи у запорізькому літньому таборі, розширили уявлення про затребувані спеціальності і дізналися, які професії вже не користуються попитом. В Україні залишаються популярними юридичні, економічні та соціальні спеціальності. За результатами цьогорічної вступної кампанії до престижних спеціальностей ще додалися іноземна філологія, правознавство та психологія. Ринок праці потребує робочих професій – електриків, сантехніків, токарів, слюсарів. Бракує лікарів, адже багато офтальмологів, кардіологів та хірургів намагаються потрапити у закордонні клініки. Втім, марить журавлем у небі не вся молодь, зокрема і восьмикласник Дмитро Попов. Автоелектрика. Мені подобається ковырятися в машинах, такое вот. А так хочу поступити на програміста. Розсматривав медицинське, на стоматолога хотів, але потім не вийшло. Ну ні, то ж не вийшло, відпало бажання. А 13-річний Микита Кузьменко готує себе до власного бізнесу. Розуміє, що шкільні знання – база для подальшого успішного вступу до вишів. Чу язики, дуже добре займаюся. Очень люблю учиться, мне это очень нравится. Я не из тех детей, которым быстрее лето, а быстрее школа. Мне наоборот быстрее, очень быстрее в школу. Я очень люблю учиться. Допомогти підлітку у виборе профессии може индивидуальное тестування. Его проводят в областном центре занятости. Первое, нужно прислушаться к себе, чего я хочу на самом деле, какую профессию я хочу. Второе, я это все должен соотнести своими возможностями. То есть, если меланхолик хочет быть пилотом или же штурманом какого-то корабля, то нужно подумать. Обязательно нужно учитывать рынок, да? То есть, какие профессии востребованы сегодня. За рік в Україні кількість безробітних виросла на 200 тисяч чоловік. У травні їх зареєстровано вже 422 тисячі. 700 тисяч бюджетних гривень – сума, яку кожен депутат Запорізької міськради щомісяця може витратити на адресну допомогу містянам або ж спрямовувати на різноманітні проекти чи заклади соціальної інфраструктури. Що потрібно, аби отримати гроші з депутатського фонду, дізнавалися журналісти «Телекур'єра».
Отримати від депутата кілька сотень або ж тисяч гривень може кожен житель Запоріжжя. Здебільшого спрямовують кошти на лікування. Сума коливається від 500 гривень до 20 тисяч. Але звертатися можна і у разі надзвичайної ситуації, наприклад, якщо згоріла квартира. При цьому простого бажання замало. Має бути поважна причина і документальне її підтвердження. Большую часть, конечно, депутатского фонда приходится направлять на медицину. Люди, у которых есть тяжелые формы заболеваний, им не хватает не только на операции, которые там они проводят систематически, но и даже на периодическую покупку просто таблеток, лекарств элементарно. Хоча цьогоріч фонд зріс на 200 тисяч, його все одно не вистачає, кажуть народні обранці. Тож до виділення сум підходять креативно. Зараз я почав працювати з цим об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. І я виділяю їм допомогу і намагаюся це робити таким чином. Коли вони приходять до мене і просять допомогти, я їм кажу так, а давайте так поступимо таким. 50% грошей ви збираєте самі. Покажіть, що ОСББ може працювати в колективі. І далі гроші, які ви не вистачає, я готовий вам допомогти. Дехто ж започатковує конкурси на власний депутатський фонд. Геннадій Наумов його проводить у 4 номінаціях – для закладів освіти, лікарень та ОСББ. Заявки на запропоновані проекти містяни подають в електронному вигляді. Втім, на повне їх фінансування розраховувати не варто. Участь софінансування. Якщо ми хочемо щось поміняти, ми повинні воспитывать, растить гражданское общество. Когда на прием депутата будут приходить не только за материальной помощью, а приходить с какими-то идеями. Потому что зачастую на округе есть один депутат, который как бы, даже если он инициативный, активный, он, скажем так, все проблемы, которые есть на этом округе, не может объять. Отже, отримати таку допомогу нескладно. Потрібно лише проявити ініціативу. Але депутатський фонд – не єдине джерело допомоги. В місті існує громадський бюджет. Розробивши проєкт з покращення благоустрою Запоріжжя, його можна подати на розгляд громадськості. У разі перемоги на реалізацію надається 300 тисяч гривень. Далі у випуску традиційний огляд подій. Пам'ять вільних козаків увінчають у камені. Меморіальну дошку встановлять на стації Вільнянськ. Як повідомив директор Департаменту культури, туризму, національності та релігії облдержадміністрації Владислав Мароко, запорізьці повинні більше знати про українську революцію 1917-1921 років, про наших земляків, які вірили в Україну та билися за неї із переважаючими силами ворога. Змін зазнає і місцева експозиція у музеї. Вона буде оновлена згідно нових історичних подробиць. Браконьєрство у водах Бердянська. Прикордонники упіймали на гарячому 2 браконьєрів, котрі на човні виловлювали сітку рибу та ще й в забороненому місці. У чорних рибалок виявили 175 метрів сіток, а також рибу, сингіль, тарань, азовського калкана, бичків та пілингасів. Загальна сума завданого державі збитку склала 37 тисяч гривень. Пасажирський термінал на 500 мільйонів гривень. Масштабне будівництво Запорізькому аеропорту розпочнеться восени цього року, йдеться на офіційному веб-порталі міської влади. Площа терміналу складе більше 20 тисяч квадратних метрів. Він буде пропускати 400 людей на годину. Також для обслуговування терміналу заплановано будівництво котельні, насосної станції, комплексної трансформаторної підстанції, водопостачання, каналізації, тепло- і газопостачання. ДТП у Бердянську. Аварія сталася сьогодні поблизу залізничного вокзалу. Зіткнулася машина швидкої допомоги та автомобіль «Тойота». За попередніми даними, швидка рухалась головною дорогою, а водій «Тойоти» повертав з другорядної. На момент ДТП в медичному транспорті перебувала хвора дитина. З місця події її забрала інша бригада медиків. Жертв і постраждалих немає. Якщо єврей не йде до синагоги, синагога йде до нього. Вирішили 4 єврейських хлопців та сіли за кермо пересувної синагоги. Вже 3 тижні вони курсують усією Україною. Здебільшого відвідують місця, де іудеї не мають власного храму. У пересувній синагозі є все, що має бути для молитви. Свиток Тори – це п'ятикнижжя Мойсея, написане на пергаменті. Тфілін, мезузи, інші святі книги. Для жінок приготували набори суботніх свічок, аби пам'ятали про красиву традицію запалювати вогонь до заходу сонця напередодні суботи. Ми були в Бердянську вчора, Мелітополь, були вже в Херсонській області.
Там посетили местные общины. То есть там это общины, где есть евреи, но нету синагоги. Мы приезжаем к ним, даем им полную, полноценную общину хотя бы на один день. Это не только синагога на Колосе, это дает возможности привести все культовые вещи, добавить цвет, добавить все вещи, которые в синагоге, что нельзя, невозможности видеть так в обычный день. Запорізька єврейська община має синагогу, але приїзд храму на колесах став для неї подією. Тут розгорнули тематичні кутки за головними заповідями, котрих має обов'язково дотримуватися кожен іудей. Тут завжди можна щось узнати, це без конечно. Все время что-то новое. Это одна из причин, почему мы сюда ходим. Здесь рады евреям и не евреям. Это, на самом деле наш папа, он не еврей. И его здесь любовью всегда встречают, всегда рады его видеть. Называют главным евреем Ямала какого-то там округа. Чи не найбільша черга до кутка так званих кошерних настанов, де розповідають та демонструють, як вживати певні продукти. Вот это называется кугель. Ярушальмі кугель, вона створена з лапша і карамель. Його теж кушають їжди неділю в шаббат, субота і праздники. Ось ця кугель називається картофельна кугель. Вона зроблена, звісно, з картошка. Теж приймають його возле кожного шаббат, кожного субота. Синагога на колесах – явище унікальне не тільки для України, зазначають у єврейській громаді. Нинішня подорож – лише початок культурного проєкту. Художня династія. Майстерні митця Володимира Гулича відкрилася виставка робіт самого художника та його батька Антона Гулича. Понад 20 творів демонструють пейзажі та абстрактні картини. Володимир Гулич народився в родині художників. Батьки працювали над картинами, не покладаючи рук, тож змалку й сам зацікавився. Батькові краєвиди Північного Кавказу – одна з найулюбленіших робіт дитинства. Свого часу Антон Гулич навіть жив серед Кавказьких гір, але згодом повернувся в Україну. Тут всегда была такая территория искусства. Мой отец Гулич Антон Федорович, то есть как бы здесь ее сам сделал, в общем-то, в 70-х годах. Эта башня называлась башня Антона или там башня Гулича. Ну и когда отца не стало, то есть как бы естественно она перешла как бы ко мне по наследству. Надихнувшись прикладом батька, Володимир Гулич обрав кардинально інші напрямки мистецтва. В роботах ілюструє на стандартні композиції. Пише картини маслом та акрилом. Крім того, створює не менш оригінальні інсталяції. Ми почали з пейзажа, тобто це пейзажі моєго отця, і самого простого. Вот. І показали, у нас как бы, називається це «Нова луна», в общем-то, ми починаємо новий віток в общем-то, своєї житті. Я працюю в різних направленнях. І як куратор, який відповідає за всі жанри, присутствующий вообще как бы в проекте. И как живописец, в общем-то. Новий місяць – це не тільки порівняння робіт двох митців різних поколінь, а й своєрідний протест. Нині Володимир Гулич має проблеми з приміщенням майстерні. Не виключено, що може навіть його втратити. Отже, ця виставка є своєрідним зверненням до власників приміщення. Сенсація в науковому світі. На великому городищі поблизу сучасного села Тягинки Береславського району Херсонської області вперше знайдені речі литовського періоду. Про перебування литвинів у фортеці Тягинь раніше було відомо тільки з письмових джерел. Нині з'ясувалось і матеріальне підтвердження. Це перші такі знахідки на півдні України. Подробиці у сюжеті наших колег з Херсону. Практично одночасно на різній глибині у двох розкопах на городищі знайдені дві застібки для сумки калити у вигляді хрестика, виконані у литовській традиції. Раніше такі речі знаходили у Білорусі та Литві. Перша залізна, датована 13-14 століттям, віднайдена під завалами стін монументальної або культової будови у центрі городища на узвищі. В этом развале стены была и керамика, были амфоры, была одна из застежек сумки калиты, та железная, которая более ранняя застежка сумки калиты, была найдена вот здесь, в развале этой стены. То есть вот почему так такой фантастической кажется данная находка, что мы нашли вот эти застежки железную тут, бронзовую на том раскопе. То есть это значит, одного времени были сооружения и то относящиеся к литовскому периоду. Інша накладка бронзова і вже на 100 років старша – 14-15 століття, але аналогічна за формою знайдена у частині господарчої забудови. На обох розкопах знаходять кераміку, монети, інструменти, знаряддя праці, які розповідають про культури Золотої Орди, а тепер ще й Великого князівства Литовського. Часу, коли князь Вітовт відкинув золотоординців і відбудував фортеці на Дніпрі. В цьому році, звичайно, просто великого значення були ці останні знахідки литовської культури. Це накладки
на шкіряні вироби, на сумки, на різні і такі. Тобто те, що відноситься до литовської культури, які свідчать про перебування тут і литовців на цей час, якраз представників литовського князівства саме тут. І, звичайно, підтверджує те, що є в писемних джерелах вже археологічно. Або навпаки, археологія дає те, що да, правда, так воно і було дійсно в історії. Шар за шаром археологи, волонтери із Запоріжжя та Мелітополя знімають цілі пласти історії. Знайдені монети періоду Кримського ханства, артефакти часів Великого князівства Литовського, а також Золотої Орди. Немає серед знахідок свідчень російської присутності на цих землях до 18 століття. Це для тих, хто вважає ці землі Новоросією. Це просто смішно шукати тут якісь Новоросії, там інше. Це просто смішно навіть для інших районів України, де просто я копала багато цих різних пам'яток. І крім, скажімо, українців в 17 столітті, чи турок, чи татар, чи інших народів, представників, ну, тут ніяких росіян нема, крім гудзиків, які прийшли вже завойовники в кінці 18 століття. Вибачте, раніше нікого, ніякої матеріальної культури росіян тут не було. Протягом року артефакти перебуватимуть на вивченні в Інституті археології. Потім їх повинні передати до Херсонського обласного краєзнавчого музею. Розумна лавка з'явилась на площі Єдності у Бердянську. Тепер і містяни, і відпочивальники безкоштовно можуть заряджати свої електричні пристрої від сонячної батареї. Ініціатором проєкту стали представники комітету мікрорайону «Центр міста». Цього дня вони урочисто відкрили своє дітище. Нову технологію випробувала Кристина Корінець. Якщо під час відпочинку ваш мобільний пристрій розрядився, достатньо зробити два рухи. І все, життя продовжується. Такі нововведення стали можливі завдяки ініціативі представників комітету мікрорайону «Центр міста». Проєкт «Розумна лавка» підтримала місцева влада і комунальне підприємство «Міськсвітло». До речі, ми перше місто в Запорізькій області, яке реалізувало проєкт з такою ось енергозберігаючою батареєю. Аби вона не цікавила вандалів, батарею встановили під камерами спостереження. Вона працює виключно від сонця, тож не несе збитків «Міськсвітлу». Директор підприємства Валерій Горлов каже, працюватиме не лише влітку, а й взимку. Даже в самую пасмурную погоду аккумуляторная батарея подзаряжается, в ней есть резерв, и эта установочка будет работать всі 365 днів, 24 часа в сутки. Цього дня на площі Єдності біля виконкому також пройшло урочисте відкриття батареї. Що ж до містян, то вони проєкт оцінили. Це треба, це удобно дуже, тому що нам треба, щоб ми йшли в цілі, нам хочеться все було добре, щоб не відставали від всього світу. Дякую вам за все. Дуже здорово. Всі жителі і гості нашого міста зможуть заряжать мобильные телефоны во время прогулки. Очень, очень круто, очень классно. Это замечательный проект, который, наверное, каждый ждал в нашем городе. Все просто замечательно. И нет, я восторжен. Тож тепер розряджений посеред вулиці телефон або ж ноутбук. Не проблема. На цьому все. Дякуємо, що довіряєте. Гарного вам настрою. Побачимось.